Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». Одна з цілей Путіна під час його візиту в Китайську Народно-Демократичну Республіку – це перешкодити поставкам сучасної зброї від Республіки Корея в країни НАТО і Україну. Він підштовхує Пхеньян до війни проти Республіки Корея. Тоді їм буде не до продажу зброї в Європу. Конституція Республіки Корея забороняє продавати зброю безпосередньо країнам, що воюють. Але за загальної згоди цю заборону легко обійти. Сполучені Штати викупили в Республіки Корея 500 000 снарядів 155 мм і передали їх ще в 2023 році в Україну. Так що все нормально. Польща передає нам свої хороші САУ «Краб». Наші воїни їх дуже хвалять за високу прохідність, точність і зручність в експлуатації. САУ «Краб» випускається в Польщі. Він використовує корпус і ходову від САУ К-9 Республіки Корея, башту від британської АС-90, гармата від рейнметаловської, від рейнметалу ліцензійно випускається в Польщі гармата. Зброя Республіки Корея давно і ефективно воює в Україні проти російських фашистів. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в приваті Монобанку, прошу заходити на наш Patreon, використовувати кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. Топ-5 кращих зразків зброї Республіки Корея ми почнемо з танка К-2. В даний момент це єдиний в світі серійний танк 4-го покоління. До речі, шановні, класифікація танків по поколінням – це дуже цікава тема, і я планую підготувати таке відео окремо. Тактико-технічні характеристики. Танк К-2. Екіпаж 3 чоловіка, маса 55 тонн, габарити, довжина 7,5 метрів без ствола і 10,8 метра зі стволом. Ширина 3600, ну це близько до сучасних танків. А от висота К-2 2200 мм, 2 метра 20 сантиметрів. Це дуже низький силует. І це добре на полі бою. От російські танки завжди мали низький силует. Вони цим славились. Танк Т-14 «Армата», самий новий російський, має висоту 3,3 метра. На 1,10 м вище від К-2. Німецький «Леопард-2» має висоту 2,790 мм. Він теж нижчий від Т-14. Танк «Абрамс» він ще нижчий, він має висоту 2376 мм. Він навіть нижчий за «Леопард». Ну і безумовно, значить, танк К-2 нижчий від самого цього масового російського сучасного танка К-90. Бачимо, що К-2 має самий сучасний і низький силует, і це перевага на полі бою. Швидкість танка 75 км на годину по дорозі, 50 по полю. Запас ходу 450 км, боєкомплект 40 пострілів, 24 в автоматі заряджання, 16 в спеціальній боєукладці. Автомат заряджання забезпечує 24 постріли кожні 4 секунди, це 15 пострілів на хвилину. Корейці при створенні танка взяли все саме краще. Вони довго не думали і не намагались якийсь там велосипед придумати. Вони взяли саме краще, де тільки було. Гармата. Основна танкова гармата RH-120 від рейнметалу. Її ліцензійно випускає компанія Hyundai. Довжина ствола 55 калібрів і вона повністю сумісна з усіма леопардами, абрамсами і так далі. Автомат заряджання взяли по ліцензії у французького танка «Леклерк», вдосконалили і випускають його зараз по ліцензії в Республіці Корея. Моторно-трансміційна група К-9 з Німеччини і дизель МТУ МБ-833 5500 кінських сил теж німецький. Комплекс активного захисту власний Республіки Корея. В основі в нього лежить трьохкоординатна РЛС і тепловізор. Потужний комп'ютер і протиракети калібром 70 мм. Вони знищують всі снаряди і протитанкові реактивні снаряди, що летять на танк. Основу бойової потужності складає танкова інформаційно-керуюча система. Вона об'єднує всі електронні системи танка для керування на полі бою танками і іншою технікою в реальному масштабі часу. Безумовно, що реальні бойові спроможності К-2 ми можемо побачити тільки на полі бою, коли вони зустрінуться з російськими танками.
Польща купує у Кореї 1000 танків К2, із них 180 вже поставлені на сьогоднішній день, а інші 820 будуть випускатись по ліцензії в Польщі, починається з 2027 року. Зараз йде підготовка виробництва ліцензійного. Ну, безумовно, що головне питання – це чи хватить у Польщі часу для випуску цих танків. Враховуючи ситуацію на польсько-білоруському кордоні, впевненості в цьому немає. Наступна техніка – це САУ К9 155 мм на озброєнні з 1999 року. Всього випущено в Республіці Корея 1200 цих машин, більш ніж 1200. Техніка виявила себе дуже вдалою, зручною і точною. Стоїть на озброєнні у 8 країн, включаючи Норвегію, Фінляндію, північні країни. Польща підписала в 2022 році контракт на поставку 682 екземпляра САУ К9 модифікації К9А1. На даний момент часу в наявності в Польщі є 48 екземплярів оцих самих САУ К9А1. Ну, повноцінну бойову підготовку вже можна вести. До речі, поляки беруть просунуту, не просто К9, а просунуту модифікацію К9-1. Там екіпажі 4 чоловіки, автомат заряджання і так далі. Я ще розгляну варіанти модифікації. Більшість цих САУ будуть випускати в Польщі по ліцензії. До САУ К9 додається ще транспортно-заряджальна машина К10. На базі САУ К9 це дуже потрібна машина на полі бою. Вона має напівавтоматичну систему швидкого заряджання. Вона везе 104 снаряди і дуже швидко може завантажити їх в танк, їх в САУ. К9 – це САУ, що панує на світовому ринку важких гусеничних САУ 155 мм. 53% світових, поточних світових замовлень на нові САУ – це замовлення на К9. Це просто дивно. Ведуться роботи по модернізації САУ. Власне кажучи, класична К9 має екіпаж 5 чоловік, командир мехвод-навідник і 2 заряджаючі по снарядах і по зарядах. Варіант К9А1, ті, що купила Туреччина і купує Польща, там екіпаж вже 4 чоловіка, плюс автомат заряджання, командир-навідник мехвод і один заряджаючий контролює роботу. І там вищий темп стрільби. Наступна модернізація К9А2. По ній роботи ведуться і в 25-му році будуть завершені заводські випробування, в 26-му будуть проведені військові випробування, вона буде прийнята на озброєння. Екіпаж буде 3 чоловіки, башня буде безлюдна, заряджання автоматичне, балістичне обчислення автоматичне, буде поставлена на К9А2 РЛС міліметрового діапазону на стволі стояти. Вона міряє швидкість виходу снаряду зі ствола. Це дозволює краще проводити балістичні обчислення. К9А2 буде на озброєнні у Великобританії. Вона ще не пройшла навіть заводські випробування. Але, до речі, треба сказати, що в 22-му році корейці вже показали автомат заряджання. Це повністю автоматичний для К9А2. Так от, Великобританія вже домовилась і замовила, що після 26-го року вона купує велику партію оцих важких гусеничних корейських САУ К9А2. І це буде основна САУ в армії Великої Британії. Дальність стрільби до 70 кілометрів – це спеціальний буде дальнобійний снаряд. Тому що ствол в них стандартний – 52 калібра. Дуже амбітна мета – це зробити САУ К9А3. Корейці хочуть зробити САУ повний робот. Він буде мати штучний інтелект, буде по лінії передачі даних по радіо отримувати завдання. САУ сама виїжджає, визначає маршрут руху, вибирає позиції, робить топогеодезичну прив'язку, веде вогонь, відходить на вказану позицію. Для цього потрібен новий інтегральний автомат заряджання. І, як я вже казав, вони показали в 22-му році не тільки автомат заряджання для САУ К9А2, але і ще більш сучасний автомат заряджання для К9А3. Довжина ствола буде
58 калібрів, це 8 метрів 99 сантиметрів. Дальність стрільби буде до 100 кілометрів. Це дуже амбітна ціль. Ціль забезпечити таку високу точність на дальність 100 кілометрів. По плану до 2035 року САУ завершить заводські випробовування і до 2040-го піде на озброєння. Ну тоді в них безумовно буде черга стояти на 20 років вперед. Наступна техніка, яку я хотів вам розказати, це самохідна, багатокаліберна реактивна система залпового вогню К-239 Чунмо. Транспортна база 8х8, корейська машина підвищеної прохідності. На ній стоїть два пакети ракетних реактивних снарядів. Ну, у Хаймерса стоїть один пакет. Це можуть бути, вона багатокаліберна, там можуть бути різні снаряди. Перше, два варіанти, два пакета по 20 некерованих ракет К-33 131 мм калібром, дальність стрільби 36 км. Або два пакета по 6 ракет некерованих 230 мм ракет КМ-262. Це, власне кажучи, модернізований варіант американської системи ракети М-26 від Хайберса. І стріляти вона у корейців буде на дальність 45 кілометрів. Також може бути два пакета по 6 керованих ракет 239 мм або фугасні, або касетні боєголовки. Дальність 80 кілометрів. Перезарядка виконується самостійно, як на Хаймерсі. Час перезарядки 10 хвилин. Кабіна в нього броньована, К-239 має свою транспортну заряджальну машину, яка несе два таких пакети. Завдання транспортної заряджальної машини – приїхати і в указаному місці, десь там біля кущика, покласти на землю ці пакети. Все остальне К-239 робить сама. Зараз ведуться роботи по новій керованій ракеті 239 мм з дальністю 200 км. Ця ракета має дуже цікавий, дуже передовий ракетний двигун, дуже цікавий, да. Можна про нього теж відео розказати. Ведуться також роботи по ракеті, керованій дальністю 290 км. На сьогодні випущено 218 екземплярів, Польща купує 288 екземплярів цієї реактивної системи залпового вогню, тому що американці не встигають робити хаймерси, не встигають, там дуже довга черга. Польща купує 280 екземплярів. На початок 24-го року війську польському були поставлені перші два екземпляри цих реактивних систем. По крайній мірі, навчання воїнів вже почались. Більшість К-239 будуть випускатись в Польщі по ліцензії. Звернемо тепер увагу на авіацію. ФА-50 – це корейський двомісний надзвуковий учбово-бойовий літак реактивний. Він розроблений в Республіці Корея за участі Lockheed Martin американської. Має швидкість максимальна 1,4 швидкості звука, що цілком достатньо для нього. Літак існує у версіях ФА-50 – легкий винищувач, Т-50 або ТА-50. Це навчально-тренувальний літак. Маса максимальна злітна 13,5 тонн. Ну, досить невеликий літак, в півтора рази менше МІГ-29. Екіпаж або два чоловіка, або один чоловік. Максимальна швидкість 1485 км на годину. Практична висота 14600 метрів. Ну, я вже розказував, що таке практична висота. Тяга озброєння 0,96, непогано. Експлуатаційні навантаження від плюс 8 вже до мінус 3 вже. Озброєння в нього. Він озброєний досить непогано. AIM-9 Sidewinder, AIM-120 AMRAAM, там дальність стрільби 100-180 км. Має AGM-65 Maverick, це ракета повітря-земля по радіолокаційно-контрастним цілям на землі. Має некеровані ракети Hydra-70, Logic, авіабомби всіх типів, керовані і некеровані. Республіка Корея на сьогодні має 142 екземпляри. Польща купує 48 екземплярів. Перший літак вже прибув у Польщу 6 травня 2023 року. По крайній мірі, можна починати вчити пілотів і техніків. Сфера застосування, він відмінно буде працювати по крилатим, для цілей протиповітряної оборони, по крилатим ракетам, шахедам і так далі. І наносити ефективні удари по землі. Він має чим нанести.
Цікава тема, безумовно, цікава тема – це корейські засоби протиповітряної оборони, Чаолмая-2. Корейці – люди прості і використали досвід розроблення російського комплексу С-300 і С-350. Зенітна ракета була розроблена на основі російської ракети 9М96Е. Але запуск відбувається за принципом холодного старту. Існує ця ракета в двох варіантах. Блок 1 для перехоплення повітряних цілей і блок 2 для перехоплення балістичних цілей. Блок 1 перехоплює повітряні цілі на дальності до 40 км і висоти до 20 км, а блок 2 він зроблений з можливістю перехоплення балістичних ракет малої дальності. Це свідчить про дуже високу точність наведення, якщо беруться збивати балістичні ракети. Пускова установка комплексів використовує 8 ракет любих обох типів, що знаходяться в транспортно-пускових контейнерах. Зверніть увагу, наскільки ракета менша за розмірами від російської ракети. Корейська ракета має масу 400 кг, а ракета С-300-400 мають масу до 2 тонн, ну там 1960. Швидкість 5 швидкостей звуку, а російські ракети мають швидкості не більше 4,1 швидкість звуку. Наведення. Варіант блок 1, оснащений уламково-фугасною бойовою частиною, розривається на дальності плюс до не більше 10 метрів, тобто точність зустрічі не більше плюс-мінус 10 метрів. А ракети блок 2, боєголовка замінена на кінетичну, просто уламок заліза. Це потрібно для кращого знищення балістичної цілі, щоб попала і розбила на куски балістичну ракету. В бойовому складі військово-повітряних сил Республіки Корея мають 18 батарей Чаолмая-2, блок 1, і одну батарею Чаолмая-2, блок 2. Що характерно, ціна цих комплексів досить невисока, вона невелика ціна. Тому нам ці зенітно-ракетні комплекси можуть бути дуже потрібні. І я маю надію, що вони незабаром будуть в Збройних силах України також. Шлях до таких закупок вже прокладений. Що хочу сказати, К-2, К-9, К-239, літак ФА-50 із РК Чаолмая-2 закуповуються нашими союзниками і передаються в Україну. От такий шлях буде цих поставок. Шановні, прошу підписуватись, прошу підтримати нас в приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.